Є знижки представляють вересневі знижки на Zipelor. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Так, друзі, ми продовжуємо, і вже тут, знаєте, за лаштунками почали говорити з нашою гостею, а поговорити хочемо на дуже важливу тему, тему етичну і трагічну одночасно, тому що кожного разу після російських обстрілів гинуть люди. Росія вбиває наших людей, і найцікавіше те, що одразу, фактично, іноді через годину, а іноді через декілька хвилин мережею починають шириться наслідки цих атак. І дуже часто люди можуть побачити в своїх соцмережах загиблих, загиблих близьких, іноді загиблих рідних. І от, власне, чим керуються люди, які розміщують отакі подібні матеріали з шаленою швидкістю? Що відчувають так само ті люди, які втратили своїх близьких і бачать от таку масову просто поширеність в усіх соцмережах? От, власне, це питання порушила у своєму дописі у Фейсбуці журналіст і медіаексперт Тетяна Трощинська. І багато людей їй подякували за те, що вона підняла це питання. От, власне, сьогодні ми хочемо поговорити саме на цю тему. І це сприйняття не просто дописувачки у Фейсбуці, нашої колеги. Це сприйняття ще через особисту трагедію. І давайте зараз трошки про Тетяну, і потім поговоримо. Готуйте питання і долучайтеся до дискусії. Журналістка, медіаторка, викладачка, тренерка, докторка наук з державного управління, ведуча та продюсерка. У професії вона вже понад 30 років. 7 із них була частиною команди 1+1 у складі ТСН. Тетяна майстерно порушує чутливі теми та складні історії. Торік вона й сама пережила жахливу втрату. Від онкозахворювання з життя пішов її 18-річний син Тарас. Проте у неї стало сил говорити про власний біль. Любов не минає. Цей хештег Тетяна Трощинська використовувала у своєму блозі на Фейсбук, аби ділитися особистим досвідом, як пережити горе. Такі дописи допомагають десяткам мам, які так само переживають біль від втрати дітей на фронті та в тилу. Та що відчувають рідні загиблих, коли бачать безкінечні світлини своїх родичів в соцмережах та новинах? Просто зараз відверта розмова з медіаексперткою Тетяною Трощинською у студії «Сніданку». Тетяна, по-перше, спасибі вам величезне, що ви вирішили продовжити розмову не на сторінках Фейсбуку, а тут у нас з нами, в прямому ефірі. Дякую вам, раді вас бачити. І дякую всіх, дякую вам, що запросили, та і дуже рада бути тут. Якщо можна, я почну з ваших слів і хочу, щоб ви їх прокоментували, ми так почнемо розмову, так? Ви кажете, що усі ті світлини жертв трагедії, вони розлетілися мережею, і далі ви кажете, що люди, які це постять, та, сприймають як полегшення стану і власного, в першу чергу, та? І це природньо, кажете ви, але жорстоко. Ви знаєте, тут слід, напевно, на початку сказати, що я все-таки не є психологиною. Це, мені здається, дуже так, важлива рамка так, нашої розмови. Так. Та і ті всі, хто нас зараз дивляться, мають розуміти, що я просто медіа-експертка, але медіа-експертка, яка працює з етичними, травматичними темами і травмопоінформованою журналістикою. Тобто це такий специфічний бекграунд, він не має стосунку до психотерапії в її такому прямому розумінні. І крім того, я мама, як ви дуже правильно зауважили, тому я мама, яка втратила сина, тому я можу, напевно, говорити частково, принаймні, про якусь частину людей, та, які переживають цей стан. Що стосується того, що я писала вчора, я свідомо не писала ні позавчора, та, коли була трагедія в Полтаві і коли після того наступного дня був Львів. Мені не здавалося доречним прийти і щось там раціонально намагатися пояснити в той момент, коли дуже багато людей насправді важко і абсолютно природно важко переживають як свідки те, що вони бачать. Але що у нас відбувається, і відбувається це неодноразово, тому що очевидно, що ті дії, які чинить Росія, вони є надзвичайно жорстокими, вони стосуються величезної кількості не лише військових, а цивільних і дітей в тому числі. І ця реакція, вона природна, вона постійна, це щось на зразок моральної паніки, та, коли власне люди надзвичайно емоційно сприймають і відіграють ці емоції. Але я кажу про людей, як власне про спостерігачів. Це дуже, та, дуже такий важливий момент, що намагалася донести я, що існують сім'ї,
загиблих існують дуже близькі люди, близьке коло, ті, для кого насправді ці всі трагедії не просто спостереження з медіа, і їхні голоси тонуть та під оцим таким емоційним валом, я би сказала, та під цією емоційною хвилею. І ми, на жаль, дуже мало говоримо про те, що вони можуть відчувати, коли ми беремо їхню історію, їхню особисту трагедію і починаємо її в різні способи інтерпретувати. А те, що стосується там поширення фотографій і так далі, ми навіть не думаємо насправді, які фотографії і що ми поширюємо. Тетяна, тепер можна вас ввести, як ви самі себе ввели з історії експертної в особисту, що ви відчували, коли ви бачили вал світлин свого сина? Це насправді хороше питання. Коли я бачила вал світлин свого сина на початку, тому що на початку людина перебуває в такому шоці, я особисто, наприклад, навіть була якоюсь мірою вдячна, та, що, що це така повага, ніби як здавалося, до мого горя, і що це щось важливе в його пам'ять. Різні етапи людина проходить у цей спосіб, але це були світлини, які я надавала з моїм дозволом. Крім кількох, це дуже важливий це момент, важливо, крім кількох так. медіа, які інтерпретували як завгодно, я не буду називати, напевно, не будемо без брендів. Та в одне вдалося моїм друзям дописатися, щоб вони це прибрали, тому що вони написали історію мого сина, почитавши мій Фейсбук. Навіть не спитавши, чи хочу я взагалі, ну, тобто на основі якихось там постів, та, їм здалося, що вони можуть це інтерпретувати у якийсь спосіб. Була така більш етична подача, тому ніхто нічого не писав, але я була здивована, чому не написати, я людина доволі публічна, ну, тобто я журналістка. Я відповідаю і чесно кажу, так або ні, хочу чи не хочу про це говорити. Йдеться про ті світлини, які я відбирала, я, наприклад, не надаю, в мене є багато світлин в лікарні, я їх не надаю для публікацій. Якщо ми говоримо про те, що вчора, то, зокрема, там люди в коментарі до мене приходили і писали про те, що, я перепрошую, поширювали, наприклад, фотографію, де написано «Квартира загиблої, сліди крові, і не лише крові на стіні». Угу. Для кого це потрібно? Ну, тобто, кому потрібно це поширювати? Чи давала ця родина, наприклад, дозвіл на це? Потім є ще один важливий момент. Крупним планом загиблі діти. Чи давали родини на це дозвіл? Чи можуть це бачити, наприклад, однокласники або друзі цих дітей? Це діти, підлітки. І ці моменти, які слід обговорювати просто з фахівцями, і нічого поганого немає в тому, щоб навіть ми, як суспільство, подумали на другий день спокійніше, що ми робимо і кому ми можемо завдавати болю. Природність в тому, що ми показуємо ці світлини для того, щоб показати, який жах, підкреслити так, його, так. Але ми не думаємо про те, як це може впливати, і на що, по суті, це безпосередньо для цієї родини. Окей, а ви можете рамку зараз провести, що ок, що не ок? Що ок родині, що не ок родині? Ну, розумієте, всі дуже індивідуально такі моменти. Я дуже побоююся, щоб здаватися такою етичною рамкою, яка може давати поради універсальні, та й говорити, що кому робити, що кому не робити. Давайте я краще розповім про механізм. Та? Це, давайте, буде, мені давайте, здається, давайте. Це буде, мені здається, трошечки корисніше. По-перше, ті травматичні подробиці, які є особистими, і ті світлини, наприклад, які можуть здаватися особистими і надаються без дозволу, це вже перший момент для того, щоб подумати. Бо в нас вважається, що якщо воно з'явилося десь в соцмережах, та, як то кажуть люди, з просторів інтернету. Простори інтернету завжди мають якогось автора чи авторку, воно якось туди потрапляє, має дозвіл чи немає і так далі. Тобто перший момент, якщо ми беремо це з медіа, ну ок, але не всі медіа, чесно кажучи, завжди теж отримують дозвіл. Другий важливий момент, ми самі себе переконуємо в тому, що ми це робимо для того, щоб завалити соціальні мережі, і наші там, я не знаю, аудиторії іноземні, іноземні партнери. Джо Байден прочитав мій Фейсбук, наприклад, прийшов. Я не знаю, Олаф Шольц зранку прокинувся. Ну, ви так і написали, що я не Wall Street Journal, щоб мене читали. Мене іноземні. Не читають. Можливо, читають дуже багатьох людей в соцмережах. Це теж дуже важливий момент. Тобто ми маємо розуміти, для кого ми це пишемо. Я за те, щоб ми намагалися трошечки працювати усвідомлено з своїми станами. Можливо, якщо важко це робити самим, то це в близькому колі, аби за допомогою фахівців і фахівчинь немає нічого поганого для того, щоб звертатися, коли важкий емоційний
стан навіть для швидких інтервенцій. Я вже сьогодні вранці побачила, кілька моїх знайомих психотерапевток написали, що якщо вам потрібно люди, я готова до безкоштовних 15-20 хвилинних розмов, де я можу підказати вам інструменти, як ми можемо впоратися з цими емоціями. Поширення фотографій з залишками крові на стіні чужої квартири не найкращий і не найконструктивніший спосіб впоратися з емоціями. Переконувати себе в тому, що ми заповнюємо цей простір для того, щоб нас побачила якась іноземна аудиторія. Знаєте, я як тренерка з медіаграмотності інколи на своїх семінарах ставлю запитання і кажу, скільки людей у вас фоловерів, умовно, на Фейсбуці? І люди кажуть, троє. Ну, тобто, ми пишемо для свого кола. І не обов'язково, як ми себе переконуємо, що це іноземна аудиторія, але вона нас часто не читає. Нас читають всі ті самі, які вже це все 200 разів бачили, і вони ретравматизувалися, і все. Пані Тетяно, а що ви тоді можете сказати з приводу тої категорії людей, яка, от, наприклад, перепощує таку інформацію, світлини, да, або пише питання, як це все пережити, і так далі, але мотивується внутрішньо тим, що якщо ти не виставиш це в Фейсбуці або в Інстаграмі, то всі навколишні вважатимуть, що тобі байдуже, що ти поза контекстом, що ти, для тебе війни не існує. Що з цим робити? Живеш свій найкраще життя. Живеш свій найкраще життя. Це прекрасне, дорогі колеги, питання. Це прекрасне питання, я над ним насправді вчора думала. І знову ж таки, ну я вважаю, що рефлексії допомагають. Та вони, якщо ми звикаємо до цього, вони роблять нам легше. Якщо ми чесно собі вже це кажемо, це вже чудовий крок. Тобто я хочу бути в колі своїх, я хочу заявити своїм, що я так само з вами, я так само переживаю і співчуваю цим людям. І тут я собі далі кажу, у чому моє співчуття? У тому, щоб, наприклад, поширити цю фотографію, там вже потім писали, що нібито був дозвіл чи не дозвіл. Ця фотографія, де тато, в якого загинула вся сім'я, я розумію, чому вона облетіла в весь світ, як журналістка. І, очевидно, такі речі мають бути сказані, і такі речі мають бути проговорені, показані, і в тому числі для міжнародної аудиторії. Я кажу про оцю мету і межу. Та? З одного боку, мета, навіщо ми це робимо, коли ми чесно собі в цьому зізнаємось. І другий момент – це межа. Все-таки фотографія крупним планом загиблої дівчинки-підлітка, яку бачать її рідні, яку можуть бачити її однокласники, яку можуть бачити діти в дворі, з якими вона спілкувалася. Це не те, що, власне, говорить обов'язково, що так, я тут, я така співчутлива людина. Будь-які слова підтримки, які написані, вони кажуть, що я в колі своїх і я підтримую. Будь-які обдумані зображення, вони так само кажуть нам те саме. Ви не про саму рефлексію, ви про власне, її форму. Я лише про її форму. Складна розмова, насправді. Багато тут навіть, можливо, в колі колег треба поговорити, але ми зараз говоримо на широкий загал, тому що всі в цьому. Всі в цьому. От, і давайте почнемо цю розмову. Ми вже її почали. І, можливо, оцей маячок, знаєте, стане першим таким про те, як мені треба дійсно собі допомогти. Та? Можливо, так, не так, а якось інакше. Так. Це важливий момент, до речі. У нас немає інструментів. Немає. Нам треба немає, більше говорити немає. Про так. інструменти і розповідати. І важливо, що кожен з нас, не дай Боже, але кожен з нас теоретично може бути на місці тої родини. Абсолютно. І от якщо ми будемо думати отак, то воно буде трошки легше. Тетяна, спасибі вам величезне. Дякую, спасибі. Тетяна Трощинська, «Сніданок триває». Дякую дуже. Прем'єра серіалу. Ти можеш вказати людині шлях до світла. Вона сама має вирішувати, йти цим шляхом чи ні. Учениця Мольфара. Прем'єра. З 16 вересня. У будні. О 14:00. На 1+1 Україна.